З року в рік готуйся, не готуйся, але сніг на голову, як завжди, грянув несподівано. Чи справляються із пухнастим сюрпризом комунальники, спробуємо розібратися. Балканський циклон, що побував в Україні на початку тижня, залишив неприємні наслідки для прибиральників. 16 годин було безперервно були опади у вигляді випаду снігу. К цьому ми, комунальні служби, були повністю готові. Нами було заготовлено фактично 9242 тонни солі і 3000 тонн відсів. Зміні погоди вінничани радіють. Однак результатами роботи комунальних служб задоволені не всі. Прекрасно. Звісно, ніхто не очікував, що так має бути. Горничка там ходить, возмущається, що щось це таке є. Я говорю, ну що зробиш? Ну, на вулиці прийшов трактор. По дворі такі калюжі стоять, все стоїть. Я не місцева, з Чернівців приїхала сьогодні до вас. Дуже гарно. У вас чистіше, ніж у нас, краще чистять, є де пройти. Повинно давно вже бути така зима. Це ж зима, сніг, все нормально. Ще б морозець, бо каша під нами, ноги мокрі. Приводити до ладу місто допомагають і сучасні технології, які відстежують маршрут кожної снігоприбиральної техніки. Ми ведемо контроль маршрутів, GPS-навігація. От кожну машину, де зелененьким, ми з державним номером, от його був маршрут. Так він ходив за 13 числа повністю. А от деяким вінничанам доводиться самотужки прибирати наслідки негоди. Я живу в частному будинку, так що чищу я там сам. Важко було зранку? Ну, в принципі, ні. Якось воно як перший раз, якось навіть що цікаво, якось весело було, а на протязі зими то вже далі буде видно. Однак наодинці власників приватних будинків не залишають. Приватний сектор організовує очищення. Ми по магістральним таким більшим вулицям наказуємо допомогу, а по таким маленьким вулицям вони власними силами, тобто розчищається сніг. У них є також протилежні матеріали, вони їх застосовують. В цілому зараз ще будемо моніторити ситуацію, де потрібна допомога, ми її надаємо. Коли ж почався буревій, комунальні служби відреагували одразу. За лопати взялися ще вночі. Аби городянам було комфортніше, дороги посипали бішофітом, який не залишає слідів на асфальті, тротуарній плитці та не руйнує бетонні покриття, на відміну від солі. Бішофіт не шкідливий для взуття, це сіль шкідливий. Бішофіт спеціально для розроблений для доріг. Трактор у нас був, все було підготовлено для цієї пори. І ми були готові. Ми в 12 ночі вже працювали тут на площі. Аби громадський транспорт працював без змін, трамвайні колії розчищали двірники. Транспорт вийшов все завчасно, громадський транспорт. Також колапсу ніякого не було. Були проблеми, звісно, з деревами. Дерева теж своєчасно спільно з МЧС прибирали ми. В принципі, працюємо в такому штатному режимі. Загалом було задіяно порядка 34 одиниць техніки. По підрядним організаціям, комунальним організаціям. Контроль ми безпосередньо в департаменті десь проводили, у нас налагоджена GPS-навігація, тобто ми відслідковували всі маршрути. В принципі, я вважаю, що комунальники виконали свій обов'язок. Не дивлячись на відмінні показники комунальних служб, ситуація на дворі бажає кращого. Тож вінничанам залишається лише сподіватися на матінку природу, яка принесе тепло та розтопить крижану Вінницю. Карина Гах, Олександр Малий, підсумки тижня, телеканал «Еверест».